Село Ливче. Розглянувши питання порядку денного щодо надання дозволу на розробку проєкту детального плану території для будівництва малої гідроелектростанції та дозвол на будівництво руслової гідроелектростанції на території Ливчанської сільської ради за межами населеного пункту села Ливча Хуцького району Закарпатської області громадські слухання вирішили. Перше. Не надавати дозволу на розробку проєкту детального плану території для будівництва малої гідроелектростанції та території Ливчанської сільської ради за межами населеного пункту села Ливча Хуцького району Закарпатської області. Друге, і ще раз наголошую, друге, заборонити будівництво гідроелектростанцій на території Ливчанської сільської ради та за межами населеного пункту села Ливча. Третє. Депутатам Ливчанської сільської ради звернутися до президента України та голови Закарпатської ОДА про скасування розпорядження голови Хуцької районної державної адміністрації від 12.12.16 року за номером 560 про розроблення детального плану території для будівництва каскаду малих гідроелектростанцій МРЕС-2, МГЕС-3, МГЕС-4, МГЕС-5, МГЕС-6 за межами населених пунктів сіл Кошельово, Ливча, Горінчево, Хуцького району Закарпатської області. Четверте. Вимагати від сільського голови села Ливча, депутатів Ливчанської сільської ради, голови Хуцької районної державної адміністрації та інших посадових осіб органів державної та місцевої влади не приймати будь-які рішення, що стосується розробки детального плану території для будівництва малої гідроелектростанції та будівництва руслової гідроелектростанції на території Ливчанської сільської ради за межами населеного пункту села Ливча Хуцького району Закарпатської області. Хто за? Душа радується. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Шановна громада, учора мешканців села Березово вели в оману, оголосивши, що слухання аналогічне нашим у них будуть проводитися учора. Люди зібралися, люди проголосували проти будівництва. Після чого аналогічні слухання провели сьогодні з залученням тітушок. Людей, які були проплачені, стягнули будинок приміщення будинку культури. При закритих дверях проходило голосування, після чого було запропоновано відеофотозйомка. На даний час мешканці села Березово перекрили рух. Автошляху сполученням Хуст долина. Якщо є бажаючі, це не примусово, якщо є бажаючі підтримати наших односельчан, можете поїхати в ту сторону. На цьому я рахую. Це ставити депутату їх ніхто не ставить, їх вибирає громада. Шановні друзі, шановна громада, є одна людина, яка дуже просить слово, якщо ви не маєте, дякую, послухати. Шановні ливчани, Олег Лукша, співголова коаліції Форум екологічного порятунку Закарпаття. Сьогодні будуть установчі збори громадської спілки захисників і охорони річка Ріка. Всі населені пункти по річці Ріка приймуть участь і уже зголосилися 10 екологічних організацій прийняти участь у створенні цієї громадської спілки. І ми, як екологічна громадська Закарпаття, вітаємо вас фактично із такою одностайністю у захисті вашої річки.
Вітаємо вас! Є ще Анатолій Павелко, якщо громада має бажання послухати. Шановні мешканці, я дуже-дуже дякую вам за те, що ви сьогодні зібралися. Я дякую всім, хто сюди прийшов. Хто підтримує проєкт чи проти проєкту, просто за те, що ви є небайдужими і що ви активно берете участь у житті вашого села і що ви встали на захист річки. Все, що... Я не буду довго вам говорити, тому що я двома руками підтримую ваше рішення, яке ви сьогодні прийняли. Але я хотів би наголосити на одному моменті. Ви, і тільки ви, маєте право вирішувати, як буде жити ваше село, як буде жити ваша громада, як буде жити ваша річка. І я вам хочу подякувати за те, що ви дали шанс на майбутнє вашим дітям. Дали шанс не ділкам, а дали шанс на майбутнє вашим дітям і дали шанс на майбутнє вашій річці. Тому що я не гарантую вам, що не буде далі спроб вас якимось чином примусити або захитувати, проголосувати за певне рішення. Але я хочу, щоб ви розуміли одну просту, дуже-дуже просту істину. Тому що вам будуть говорити про робочі місця, вам будуть говорити про якісь прибутки. Але насправді, секрет того всього, чому ці люди сьогодні на вашій річці приїхали, це є два слова – зелений тариф. Це ціна, це пільгова ціна, яка виплачується ділкам від гідроенергетики за електроенергію, яку вони продають в мережу. І це єдина причина, чому вони тут. Це та ціна, яка дозволяє їм безболісно сплачувати штрафи. Це та ціна, яка дозволяє їм роздавати тисячі гривень тим, хто буде їх підтримувати. Це те, що фінансує всю їх діяльність. І зі свого боку, від імені громадських організацій, я хочу вам сьогодні оголосити, що і громадські організації, і на Закарпатті, і у Львові, і у Києві сьогодні ставлять на мету сьогодні скасувати цей зелений тариф. Тому що поки він існуватиме, буде біда. Тому що поки він існуватиме, це дозволятиме гідроелектростанціям виплачувати все. Ви бачили, що робиться в Нижньому Бистрому? Там кожен раз обіцяють одне й те саме. Та була погана, наступну ми збудуємо добру. Повірте, я бачив кілька десятків електростанцій. І кожен раз ми чуємо одні й ті слова. Оця остання була погана, наступна була добра. Не буває добрих загад посеред річки. Тому що коли йде повінь, це стає бар'єром для того, щоб вода прийшла. Це викликає повені і тому подібні речі. Тому, наприклад, такі країни, як Німеччина, на сьогоднішній день взагалі відмовилися від регулювання повені за допомогою гребель і вирішили, що природна заплава, природна річка є найкращим регулятором повені. А протилежне ви мали змогу побачити в Нижньому Бистрому. Я впевнений, що ви почуєте, що то була погана, зараз вам привезуть купу науковців, які скажуть, наступна була краща. Там теж в хуст привозили італійця. Сьогодні, я не знаю, австрійця, німця привезли. Там був італієць. Там був італієць, який розказував, як все добре в Італії. Хто буде зацікавлений, наша організація опублікувала фотографії. І я сьогодні, на жаль, не маю змоги показати фотографії, як малі гідроелектростанції виглядають в Карпатах. Це жах, це ганьба. І ще раз дякую вам за те, що ви берете участь і вибираєте майбутнє. Шановна громада, до нас їхали представники журналіст з програми ТСН. На даний час вони заблоковані, їхній автомобіль заблокований, сюди не доїдуть. Не доїдуть, вони також є такий у нас населений пункт, як Кошельово, де через декілька годин теж почнеться таке ж саме обговорення. Є така пропозиція, теж люди просять, як був якийсь фільм, колись батальйони просять вогня. Отак. Куртяк Федір Федорович, якщо маєте бажання, ви сказав. Шановні земляки, тому що я сам з Хуста,
Я очолюю кафедру зоології біологічного факультету і хочу сказати, що надзвичайно радий прийнятому вами рішенню. Насправді, інколи я дивуюся, що можуть зробити науковці за гроші, тому що дати екологічне обґрунтування на побудову такої станції – це і нонсенс. Це злочин, я б сказав. Ви знаєте вашу річку, крім того, ми займаємося вже впродовж багатьох років дослідженням тих впливів, які спричиняють збудовані ГЕС на довкілля. І ми мусимо сказати, що це жах. Це акумуляція важких металів, це зміна гідрологічного режиму, це зміна видового складу іхтіофауни, тої іхтіофауни, яка є місцева. Крім того, ці ГЕС не дають можливість, незважаючи на те, що вам говорять про рибоходи, все ж таки не дають можливість здійснити міграцію на розмноження таких видів, які репрезентативні в області, це лосось дунайський і інше. Тобто, в цілому я за вас, і я страшенно радий, що ви порозуміли, хто є хто. Дякую. Є ще хтось бажаючий? На цьому наше обговорення бажаємо закінчення. Я, як сільський голова, хочу подякувати всім вам, що ви прийшли, ви лишили свою роботу, свої важні діла. Я бачу дуже багато людей, які навіть приїжджали з роботи. Є така інформація, що навіть людина приїхала з моря сьогодні, щоб прийняти участь у нашому голосуванні. Дякую вам всім. І знаєте, я кажу в народі, що багато людей може і гору перевернути. Дякую, що ми всі разом. Дякую.